Усім доброго ранку. Сьогодні новини на 3 березня 2022 року. Знімаю тільки дорогу, тому що щоб наші вороги не знали, де на що з неї ходиться. Тому так, вночі пролунала сирена, але дуже дякую нашим хлопцям, що змогли нас попередити і що все минувалося. Також хочу подякувати усім українцям, які нас бережуть, Збройні сили України, територіальна оборона. Вам велике-велике дякую. Також я хочу сказати, в місті у нас дуже зараз спокійно, більш-менш, але хочу, щоб так і продовжувалося. Також хочу сказати, щоб всі трималися в усій Україні, разом ми сила, разом зможемо подолати цього ворога. Також я хочу сказати, в місті працюють магазини, аптеки, банкомати. В банках гроші є. Їх привезли, тому можна знімати. Очередь невелика, тому все добре. Також я хочу сказати, уважаємий Путін, забери свої війська з нашої території. Білорусів це теж касається. Уходіть з нашої території. Вам тут не раді, ми вас не ждали. А в нас все дуже добре і чудово. Тому до нових зустріч. Якщо щось буде цікаво, я вам вийду і розповім. Слава Україні! Всім пока! Підписуємося, ставимо лайки, коментарі. Пока-пока!